великі сумніви в тому. Що не вистачає? Я не знаю, напевно, у нас не вистачає дисципліни. Скорше всього ж, це все від дисципліни, від керівництва. Повинні, а то стоять 10, а один робить. Я не можу судити, що вони там закінчать. Якщо буде мене, те, що мене, от наприклад, на Білогорщу, туди до Рудна, я би через Білогорщу би зробили дорогу, то мене теж то цікавить, щоб розгрузили те кольцо. Думаю, якщо взяли такі зобов'язання, то повинні зробити, бо ми ще вибори на носі ще будуть, значить, і будуть старатися, щоб зробити щось, бо інакше люди не зрозуміють. Тим більше команда садові збираються депутати, значить, я думаю, що постараються. Напевно, що коштів, а може робочі сили теж таке може бути. Зараз, знаєте, в тепло буде, всі повід'їжджають знов таки, а будуть робити коли буде грудень. Тоді всі роблять, все, срочно, вже сніг падає, вони все роблять. Знаєте, у мене є сумнів. У мене є сумнів, що вони то можуть зробити. Могли би трошки швидше, то якось по мірі можливості, щоб то, бо то незручність.